В Україні існує проблема знеболення онкохворих при невиліковних стадіях раку. При гарантіях держави на медичну допомогу і знеболення онкохворому доводиться терпіти страшні муки. Для полегшення болю використовують важкі препарати типу морфіну. Із поставками знеболюючого відчувалися певні проблеми. В кінці грудня безкоштовні медикаменти щезли з аптек. Залишилися лише за гроші. Для хворих людей це проблема. Якщо грошей немає, немає медикаментів. Приходить страшенна біль. До нашої програми звернувся важкохворий Володимир Ніколаєнко розповісти про те, чим живуть важкохворі люди. У мене рак легенів 4-ї стадії. Я ходив і до завідуючого опромінювання, і до хірурга, і до того. І всі вони сказали, вам уже нічого не допоможе. У нас зараз лікування таке, щоб видавити гроші останні з бідняків, бо багаті не дають. Ліки всі зробили платними. То, що було для таких хворих, от, онкологія, сердечна і все, що було безкоштовно, давали по тому, по рецепту, то тепер зробили все платне. Морфіну мені треба зараз приймати 60 пластинок за тиждень, бо в мене зараз вже гірше. У мене пенсія 1600 гривень. А мені за опалення тільки прийшла платіжка 1660, тільки за опалення, і то я ще субсидію получаю. Розумієте? А як я буду лікуватися? Як я буду купляти? Як я їсти буду? Їсти я вже не хочу, правда, мене вже їжа не цікавить, у мене ні апетиту, нема нічого. Образливо за державу. Відповідний інформаційний запит із запитаннями, які ставить пан Володимир, ми підготували і надіслали. А поза тим, вирішили запитати у керівника міської медицини Володимира Чуби про ситуацію з ліками. Як виявилося, це сезонна проблема, пов'язана з фінансуваннями та бюджетними процесами і навіть роботою казначейства. Але зараз, запевняє медик, все гаразд. Найперше, хотів би наголосити, що в місті Дрогобичі проблеми із забезпеченням знеболювальними препаратами для мешканців Дрогобича та Стебника немає. Виникають періодично тимчасові труднощі, це, як правило, з року в рік відбувається в кінці року, в останніх числах грудня місяця і в перших числах наступного року, коли фінансування за попередній рік припиняється 25 числа, 25 грудня, а розпочинається фінансування в бюджетній сфері в кращому випадку в середині січня, а в випадку 18 року фінансування в бюджетній сфері розпочалося з 21 січня. Таким чином, в цей період можуть виникати труднощі. Проблема усугубляється ще й тим, що не можна зробити запас таких препаратів, як для самого пацієнта, так і в лікувальному закладі. Таким чином, в той період лікарі можуть практикувати ситуацію у вигляді виписування рецептів, де пацієнт може придбати собі за власні кошти таке знеболення в той період. Але це буквально лічені дні кінця грудня, повторююсь, і початку січня, коли, на жаль, в бюджетній сфері не має можливості забезпечити фінансування. Зрозуміло, що навіть короткотривалі збої у забезпеченні важкохворих людей знеболюючими медикаментами спричиняють для них сильні страждання. Виглядає на те, що проблема має найвищий рівень, всеукраїнський. Ну, я би хотіла, щоб якось держава подбала про людей, дала якусь допомогу таким хворим, не ставила крапку на них, не думала, що вони вже мають умерти і вже кінець на тому. Щоб дала допомогу, може якісь ліки, може якусь увагу більшу, щоб та людина не почувала себе зовсім нікому не потрібною. Якщо держава не може забезпечити якісне лікування своїм громадянам, то може забезпечила хоча б знеболюючими ліками і ставити в пріоритеті виконання таких програм. Цим людям не залишилося багато часу, але й останні місяці вони мають право прожити гідно, без болю.